Шахеди пролетіли просто над середмістям Сум. Люди бачили, як вони вибухають один за одним. Пані Світлана розклала свій нехитрий крам для продажу якраз навпроти будинку, де рвануло втретє. Сильний такий гул, страшно, як ото уже собі. І сразу я пахну там, сразу пахну. Ми побігли, сразу в аптеку спрятались. Раз десь далі вдарило, а ще отам вдарило, там і він пошел. Один під'їзд старого будинку зруйнований повністю, в інших, наче картонні, склались сходові майданчики, тріснули перекриття, повибивало вікна, двері. Постраждав і сусідній будинок, школа. Одразу спалахнула пожежа. Відкрили двері в коридор, там повно диму, значить, щось відвалилось там від стіни. Ось, давай збиратися, значить, і вниз. Сигнал тривоги увімкнувся вже після вибуху. Налякані мешканці вибігали на двір, травмованих забирали машини швидкої допомоги. Ну, я чув, що загинула одна бабуся. Ось, один чоловік іще постраждав, грудна клітка щось пошкоджена, і двоє, так мов би, нормально. Вже надвечір стало зрозуміло, що загинули двоє людей. Ще майже 20 зазнало поранень, двоє у важкому стані в реанімації. Поки будинок не перевірять на аварійність, пускати мешканців до нього не будуть. Наразі тут триває розбір пошкоджених конструкцій та завалів. У місті ще кілька разів лунала повітряна тривога. Мешканців будинку евакуювали до бомбосховища. І я все як є, вийшли. І дочка. Дочка хоча схватила сумку свою. Пані Ганна пересувається з ходунками. Спуститись їй допомогла донька. Я думала, якийсь шалений мотоцикліст десь врізався. І все. І мать приходить, питає, я говорю, та то таке. Вона пішла на балкон подивитися, і тут прилетіла другий раз. От тоді ми вже дуже перелякались. Побачила, що горить горище у нас. Ці жінки ще 2014-го переїхали до Сум із Луганська. Тепер знову залишилися без даху над головою. І ще сильніше мріють про повернення на батьківщину. Ми мріємо, ми знаємо, що колись Україна відвоює ці території, і в Луганську теж буде Україна, і ми повернемося, бо в нас там все життя там пройшло. Шістьох людей поселили до гуртожитку, інші роз'їхалися по родичах. Все, поки говориться, все, в чому вискочило, в тому, все, більше нічого не діло. Пожар був, залило там все, горіти, і криша, в общем, зрушена, все. У нас же дерев'яне перекриття, старе здання, 38-го року. Це сталінка. Усю ніч на завалах працювали рятувальники. В дерев'яних перекриттях знову спалахував вогонь. А президент вкотре наголосив, що країна залишається недостатньо захищеною від ворожих дронів. На жаль, наша держава поки не має достатньої кількості якісних систем ППО, щоб захистити всю нашу територію та збивати всі ворожі цілі. Ворог цим користується, завдавши чергового терористичного удару по місту Суми іранським дроном, зокрема по житлових будинках, а також по будівлі Служби безпеки України. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб наша ППО стала найсильнішою. 4 липня оголошене у Сумській громаді днем жалоби за загиблими. Юлія Зайцева, телеканал «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».